Всім привіт, друзі. Як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі, з цікавими. Ну і для мене завжди найприємніший ефір це коли в гості приходить твій колега-журналіст, тому що можна йому задати питання і спокійно насолоджуватися тим, що хтось, слава Богу, нарешті, може щось розповісти, а ти можеш посидіти це і послухати. Ну, а ця людина, звичайно, тут взагалі особливо приємно, тому що, от, якщо вас цікавить будь-що, що стосується державних закупівель, корупції, системної корупції, це якраз про нього, тому що ця людина. Вже не перше десятиліття займається цією темою, тим більше видання, яке він очолює, головний редактор, якщо точно говорити, так і називається на, не ваші, наші гроші. А, відповідно, якраз саме під рахунком наших грошей, в тому числі він і займається. Ну і в цілому, друзі, це Юрій Ніколов. Вітаю, пане Юрію. Вітаю Богдан, вітаю Київ, вітаю Україна. О, от. Ну, Україна, це ви так замахнулись. Ми на, на телеканалі і Радіо Київ. Ні, Наскільки знаю, до речі, нас багато де дивляться і слухають. Ну, радіо я не знаю, здається, тільки київ Області. Але може і ні, до речі, не буду Ну, Пан Юрій якраз займається розслідуваннями, навіть не так розслідуванням, він займається державними закупівлями. А, і от якщо от ви, у вас виникає уявлення про те, що людина, яка шарить поняття державний схематоз, то от, власне ця людина зараз сидить перед вами. Е, і питань до нього є дуже багато. От е, навіть не все таке вкусне, я не знаю, з чого розпочати. Ну, давайте так. Зі зради чи з перемоги? Ну, давайте зі зради, це краще продається. Ви ж знаєте, сільські і зрада, варіант. Сіські є там, пане Юрі. Безумовно. Ну, все тоді. Які питання? Прошу. Сільські і зрада. E, значить, за останній час ми з'ясували, що в державних закупівлях відбуваються нехороші речі, повертаються в окремих місцях колишні схеми. Угу. Ну, щось дорого, щось незрозуміло дорого, щось скандально дорого. А, і одна з таких речей, одна з скандальніших, Це просто скандал, я вважаю, всь, ну, всього періоду за час вторгнення. Ну, таке. Угу. А, Дніпропетровський губернатор злив на фірму своєї, ну не коханки, а подруги, ну, бо він не одружений, а, тому не, не навряд чи можна назвати коханкою жінку, з якою він той. так от він на фірму своєї жінки злив. Півтора мільярди гривень, і це тільки під час вторгнення. Це доведений факт уже. Абсолютно доведений. Це вже проплати, це не контракти. Це просто фізично. Давайте кеш. віч не виноват, але подавайте в судна Нікола. Я задовбався, що п'ять щось що то сказав в ефірі. я взагалі мовчу. Це все проклятий все, От на нього і подавайте. Я просто питання здав. Тобто, це абсолютно доведено. Це державна система, єдата просто показала державна система по визначенню власників фірми. Теж показала, хто є власником. Система журналістської спільноти спрацювала по розголосу цієї теми. Угу. А, і а, ми отримали такий ефект, що офіс президента заморозився. Ніяких висновків з цього не зроблено. Губернатор залишився на посаді, бо ніяк... більше того, губернатора Володимир Зеленський взяв свою делегацію в Херсон. Де е, губернатор там, з місцевим, може, е, призначенцем, е, ділився досвідом. Е, тому, е, скажімо так, е, півтора мільярда гривень злити на ремонт якихось сільських доріг, які не мають жодного стосунку до війни там, чи до деокупованих територій, як на мене, це напрочуд хамська історія. Пане Юрі, а раптом це були фронтові рокади в Криворізькому е, регіоні, для того, щоб нашим гаубицям і. Бо тому всьому було простіше пожати до фронту, а ви з філ, який знову просто-напросто не розуміє і намагаєтесь. Ми, напевно, ще і парах ободуші. Ну погодьтесь, пане люди. Я ж відчуваю це, так? От О, що про мене за часів Порошенка тільки не казали, коли ми витягували те саме про, тих самих люд... про людей на тих самих посадах, що і зараз. До речі, Дніпропетровський губертор тоді був той самий. Пан Резніченко був: що тоді? Що зараз? Тому, скажімо так, ця історія. Я я я дуже от просто дуже сильно не хочу. Ми сьогодні говоримо 21 листопада, це річниця майдану. Uh -huh. Я дуже не хочу, щоб ми про це говорили ще й за наступного президента. Ну, мене вже печінка не витримає залишатись на плаву з такими історіями. Uh -huh. Uh -huh. Мене просто єдине питання. От ну от якщо ми беремо саме цю історію, <кхм>, тобто там є доведений склад злочину, чи що, тому що я просто на жаль, доведений склад злочину, це каби правоохоронці mm -hmm. робили свою роботу. Причому кілька років підряд. Бо як ми вже писали про цей не раз, але на жаль, не було такого розголосу. Mm -hmm. Ця фірма до вторгнення отримала від тієї самої облдержадміністрації 6 мільярдів гривень, і не при курсу 40, а при курсі 25. Тому, скажімо так, це стало діюче угрупування, яке, на жаль, весь цей час залишалось непоміченим правоохоронцями. Ну, сподіваюсь, що тепер під тиском спільноти і людей, які сидячи в окопі, почули про ну, таку. Історію, то я думаю, що зміни якісь мають настати. Я буду дуже сподіватися, що вони настануть, і нам не, не, не доведеться вдаватись до методів прямої демократії, якими ми вже двічі а, поправляли владу в її а, заблужденнях. Так би да, на жаль, тільки зараз у нас військовий стан. Безумовно, і... я про методи прямої демократії, я говорю виключно у після перемоги. Щоб після перемоги ми б, тоді будемо збиратися і думати, що робити з цими людьми, які не зрозуміли, куди має йти Україна. Зараз. Окей, ну я тоді пропоную так побудувати нашу бесіду. Тобто, ви, ви розкажіть, будь ласка, про найнапевно цікавіші кейси, які ви вже mm -hmm. виловили, і ви, і ваші колеги, і думаю, там ваші джерела, там, mm -hmm. назика набу, сапи, і вот це все. Де ті прокляті і ви розумієте, Кстати, Друзі тарасьонок, так вот, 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 так він виглядає, друзі. Ви якщо ви раптом забули, то бачите, так, вони так. ще живому, є живемо на, фі... на грантове фінансування п'ятого западу. Це от все, от саме Приклад. про мене. Боже, я прям ну мене тягне пожартувати зараз про Гіїв, там про там гій нацистів і так далі. Джекпот. Потне просто окей. Коротше, ви розкажіть, будь ласка, про якісь от найцікавіші кейси. Ну просто щоб люди розуміли. Ну а потім ми перейдемо до якихось уже більш глобальних бесід. Тому знову ж прошу, які ще цікаві кейси, про що ще варто знати? Свіжайша історія. зеленського хакнули його ж чиновники. Ну це от це просто от. От просто катастрофічна історія, в якій така настільки гримуча сумість корупції і рукожопості, що мені навіть складно розділити, де там з того що, хоча зазвичай воно видно. Отже, всі звикли до того, що саме Зеленський накладає антиросійські санкції ну на когось чи на там чи на якісь компанії. Ну, звісно, це прерогатива РНБО і президента. Ну це безумовно. Ну, з точки зору національної безпеки, саме цих людей має бути монополія на цю дубину, яку угу. так от береш, в тарець замахуєшся, і караєш когось за е, роботу з Росією але Знайшлось е, таке е, невеличке угрупування чиновників, які вирішили, що президенти, а що такое? Ми, ми теж хочемо да? та ми ж <laughs> кожен президент. Да, я... е, І е, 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 давайте зробимо так, щоб без будь-якої участі президента ми самі могли когось карати за співпрацю з Росією. Як би дико це не звучало, вони обрали для цього фармацевтичний ринок з таблетками, які життєво там необхідні для людей, і почали що робити. Значить, травень повертаємося трохи туди назад. Тільки де о, ну, вороги відійшли від о, Києва, uh -huh. тільки це видихнули. Там, uh -huh. Хтось повернувся до Києва, о, оця там ну, Канятєль якась такі, нерви і все таке, через Верховну Раду проводять закон про те, що а давайте ми будемо карати тих о, постачальників лікарських препаратів, які ще там щось ведуть, якісь справи з Росією. Малась на увазі блага мета, якщо якась фірма на, має завод в Росії, uh -huh. Uh -huh. і пігулки з нього. Тащить е, в Україну і тут продає. Ну це пряма співпраця, колаборація, це все ну, хлоп. Да. Пересікаємо. Але якась розумна людина, така от е, натягана, натаскана по схематозам, е, змінює формулювання. І в законі формулювання таке: опосередкована співпраця. Що, що таке оператор? І отут дуже тоненька історія. От, дуже важлива. Mm. Значить, людство, от, коли це почалося вторгнення Росії в Україну, воно кілька місяців заморозилося і думало, що робити, де можна карати Росію ну, санкціями, а де все-таки варто зупинитись? Гуманітарні і, там. Да, ці. Гуманітарні оці штучки. Ну, Вирішили, що ліки ну, це антигумано, ну, з точки зору людяності. Ну, що Не можна забороняти поставку ліків Росії, щоб там страждали люди. Я, скажі, я розумію, що є різні точки зору на таке рішення, але ми части, воно плюс-мінус конвенційне ну, у всіх країнах. Тобто, якщо в Росії не можна постачати мікрочіпи, всі згодні абсолютно і нема тут жодного, то щодо ліків, ну от тим більше, я собі уявляю, який могутнє лобі має компанія там а, умов, на Пфайзер, там, чи мовно. Да. Ще попробуй її заборони, вона тебе. Ну, скоріше, да. І отут, -от, що відбулось, типу. транснаціональному ці компанії, пігулки, яких ми теж купуємо, що в Україні, там, що в Росії. Там купуємо. Sanofi, Pfizer, Тобто вони лишили свої представництва в Росії, і це логічно. Якщо ти там продаєш пігулки, ну, логично, да. ну, то в тебе там має бути. І все. А це опосередкований зв'язок. Так. Беремо цю оцю фразу, тепер витягуємо опосередкований зв'язок. І що відбувається? А, Зеленський, з якогось дива, я не знаю навіщо, але рік тому він о, запхав в РНБО такого собі о, сол, пана Соловйова на фармацевтичному ринку. Це знаменітий діяч. Він ще за часів Януковича о, в, хотів о, і Коли очолював Державну лікарську службу, це саме та, яка видає дозволи на імпорти всіх там, препаратів, оце сидить, оцьому дам, цьому не дам. А якщо ти мені щось даш, то я тобі дам. А, тобто це був. Ну, це, Клондайк. Його знають на ринку знають всі, от абсолютно просто всі. Так от, Зеленський його витягує з небуття, призначає до себе в РНБО. І той згадує, що той робив При Януковичу. А при Януковичу саме він ініціював тоді історію таку обкласти додатковим е, податкам е, імпорт препаратів, щоб імпортні препарати стали дорожчі, а українські виробники замістили їх е, своїми, е, так би мовити. І от зараз цей пан Соловйов е, уже в статусі РНБО розсилає по окремим, наголошую по окремим міжнародним компаніям листи щастя таке. Просимо вас припинити співпрацю з Росією, бо якщо не припините, вам вилисінзілями в Україні. Так. І міжнародні виробники такі напружуються, що таке. Ну вже ж, так би мовити, вже ж консенсус стоїть стосовно цього. Ага. Солов'яти, не поняли, добре. При мозі збирається комісія, яка не має стосунку там, до лікарів, що такое, це якісь діячі, в тому числі там якісь там чиновники, під керівництвом заступника міністра охорони здоров'я пана Коморіді. Ця комісія збирається і каже, так. Ми це подумали і вирішили, що перша кампанія має постраждати за оце. І постраждав німецький виробник Герберт, якось там назва його, вибачте, не пам'ятаю. Зараз подивлюсь. Спеціально. Ну окей, да, ну не так це слово, Є, просто. Де. Я маю на увазі, що люди, які зараз купували ліки цього виробника, ну в аптеках, і ага. якщо вони побачили, що їх вже нема. Я просто хочу, щоб вони точно знали, через кого це ага, ага, ага. Що вони постраждали саме через mm. діяльність оцієї комісії, яка вирішила їх заборонити mm -hmm. за отаку собі опосередкований зв'язок. Це вибачте, йшлось про компанію Гедеон Ріхтер. Ніхрена собі так. Це велика дуже компанія. Так, його препарати були заборонені саме через оцей опосередкований зв'язок Росією. Це було ще там десь місяць тому. А буквально днями ця ж комісія зібралась і каже. Ви там співробітничаєте з Росією і каже не кому-небудь, а виробнику КРК. Ну навіть у мене в, в, є ліки в моїй аптечці в домашній від цього виробника. Угу. І тут вже, ну, моєму так, офігіванню, ну, вже не було меж. А, меж. А, я почав цікавитись, і в, на ЗК відпрацювало, тобто Національна а, антикорупційна ця комісія з, питань з корупції, корупції відпрацювала всю цю історію. І, Вчинила своє розслідування на, на предмет корупційних ризиків, в результаті якого і встановило, що група чиновників фактично присвоїли собі президентське вето на е, антиросійські якісь санкції, той не вето, е, президентське право на антиросійські санкції і використовує його абсолютно, ну, скажімо так. За межею корупційних потенційних загроз. Я буду так дуже ввічливо це називати, красиво звучить. щоб позов не прилетів автоматом, але щоб було зрозуміло про що йде мова. Тобто чиновники на свій розсуд абсолютно вирішують? Ну, от, наприклад, навіть якщо вже так ви вирішили карати отак хамські е, міжнародних виробників, угу. навіть якщо ви просто вийшли всіх повикидати, щоб дві конкретні компанії українські стали монополістами, ну з українськими препаратами очевидної якості у порівнянні там з Кирка, е, окей, але тоді чому не всі? Що такое? Чому одному привітає письмо? Щастя, щастя, А, а, а другому ні. Що чекаємо? Щоб був зворотній зв'язок з виробниками, щоб вони конструктивну позицію зайняли. Чи чекаємо, щоб отримати в якийсь атерець від західних посольств черговий раз? Щоб європейські там, американські посольства отак от подивились на Україну і сказали, ну хі... ну що ж ви витворяєте? Хлопці, ну війна на, на дворі, ну ви хоча б подумали. Тим більше мова йде про ліки. От коротше, це дуже емоційна історія. Наскільки я розумію, назик вже ну презентувала її в відкритому просторі. Тобто, це вже не чутки якісь. Тобто, вже є документ, він оприлюднений стосовно цього. Вже наскільки я розумію, в офісі президента є розуміння, що це просто скотська історія. Uh, і uh, монополію президента на антиросійські санкції. Це ще РНБО мало б можна. напевно робити ну, легко. навіть. Якщо ж така так, я кажу, якщо тебе є претензії, окей, РНБО, а в РНБО вже ж ходять то різні uh, люди, і при чому які відповідальні за свої посади? Ну скажімо так, там протащить рішалова можна, але ну абсолютно не так легко, як якісь комісії, якого чує якісь заступник там міністра. Ну да, якісь ходять, якісь діячі, а які діячі, наприклад. Туди входить народний депутат, слуга народу, Кузьміних, це той самий Житомир. Нардеп, та Житомирський Нардеп, який домовлявся про відкати за поставки медичного устаткування в Житомирській лікарні, якого приймало набу, але оце війна, і він бах десь якось потерявся, щось там, бігає, там, волонтерить між фронтом і все. Коротше, він досі не в тюрмі. От, і, от, і він входить в цю комісію. Де ото при всидить приймає рішення. Ну тобто, уявіть собі е, чистоту бекграунду цього органу і взагалі помислів. Хоча на папері все ж виглядає так: ми караємо за зв'язок з Росією. Ну і розвиток цієї ситуації, який ви бачите, пане Юрію? Е, хороший розвиток е, влада е, вчиняє юридичні кроки по відмотуванню ситуації назад. Тобто, е, прибирає ці дискреційні історії в законі. Це не складно. Як проголосували тоді? Тобто, так, проголосувати поправка, і... поправка і все. Далі все стає на свої місця автоматично, оскільки втрачається о, купа ще нормативки, яку вже понаганяли потім, оце під закону, і все так далі. Ось поправки закону, ви то прибрали, а далі ми подивимося, як ви будете то тягнути. І е, дуже важливо, для демонстрації того, що покарання невідворотне, е, угу. має бути зроблені кадрові висновки стосовно ініціаторів цієї історії. Їх прізвище, я їх називав. Заступник секретаря РНБО. І е, умовно виконавець у Міністерстві охорони здоров'я. І наскільки ну от мені просто цікаво, є інформація, ви там сказали, що: Тобто, значить, офіс президента вже в курсі про всю цю історію, Кабмін в курсі, так? Да? Ну, тобто, безумовно. Ні, ну ясно, да. Слуга там фарак, там партія, слуга народу. Що вони будуть робити? Тобто, може, є якийсь інсайт з приводу того, як вони там налаштовані з приводу. Вони ви, о, налаштовані вирішувати цю історію? Перша комунікація була така, неофіційна, безумовно. Перша комунікація була така, що вони там вони розуміють, що це неправильно, і це треба виправляти. Ну дай Бог. Дай Боже. Але ж кажу, о, о, з о, на жаль. Саме з цим офісом президента, ну, саме з цим Кабміном, саме з цією слугою народу. Вже була не раз така ситуація. І е, перші комунікації потім перетворювалися те, що та ладно, приїхали, заграли. Ну, просто замнемо для ясності та все. Ну, просто я так розумію, що там мова йде про дуже широкий асортимент ліків для дуже широкого кола людей. Да? Да, да. Безумовно, це, о, це ліки в аптеці. От ви заходите, оце відома компанія Словенська КРК. К -К mm -hmm. От зайдіть в аптеку, от просто подивіться її препарати. Mm -hmm. І ви зрозумієте, типу, що мова йде про дуже великі ліки від тиску. Ну таке, це популярні історії. Це там не просто що якесь там вообще суперскладне, там дети прип для якісь унік ексклюзивних випадків. Ні, це дуже широкий спектр препаратів. І саме цю компанію це от о, почали заганяти наприкінці минулого тижня. Дуже цікаво. У Мене ще таке питання, тобто, грубо кажучи, ще раз просто щоб зафіксувати. Тобто, це з вашої точки зору, це не ну, і то, що ви знаєте, це не питання, там, грубо кажучи, поставити на счетчик. Це питання саме от, викинути з ринку. Тобто, ну, грубо кажучи, такі схеми зазвичай будуються, наскільки я розумію, для двох причин: перша причина білетіть, тобто, грубо кажучи, що якщо ви хочете далі працювати, ви приходите і з нужними людішками, так сказати, ділитесь ненужним кешем. Ну, все понятно. І другий варіант, повторюся, от саме викинути з ринку і залишити тільки конкретних виробників. І у мене питання: наскільки ті виробники, може про них можна сказати, вони настільки прям всевласні, що вони можуть настільки серйозно пролобіювати такі рішення, щоб якийсь умовний КРК, Пфайзер чи ще хтось вообще були нахрен вигнані з України? Тобто настільки все власні компанії. Я просто для себе так для розуміння цієї схеми тут, як кажуть, спочатку думали похорони, потім свадьба, а потім От, от, місті. Тут одне не виключає іншого. Абсолютно mm -hmm. когось обілечує, Ну, от, бо вони ж і йдуть то по черзі. Нема такого, що влупили всіх списком одним, там, EBOT, Pfizer, всіх от накрили. А так от: За один захід, одна контора. Добрий день, чекаємо реакцію ринку, да? от, от, тип. а, а... ті, кого вже, от, тих заміщаємо. І вже є компанії українські, які будуть заміщати цей сегмент. Це. Тому... Які не будемо казати, не? щоб не було позову. Не? Питання не в тому, тому то, я Ні, просто справді бою сказати, що бо я тут не настільки кру, круто волочу, хто яку саме пігулочку виробляє. Тому боюся сказати, що ось цю дарні це робить, а цю там фармака, цю євка здоров'я. Там хтось, а вони скажуть, так неправда, ми ж отак от навпаки робимо, тобто тут. То, тут. Угу. Тому хто з них що отримає, ну це треба буде конкретно аналізувати, коли ж вже ж комісія примозі виконує своє рішення і справді покарає, і тоді будемо співставляти ну по всім виробникам, Ну, от коли КРК викинуть якісь, дивимося, і хто український. А їх ще не викинули, але почали. чи як? Одну вже компанію, Гедеон Ріхтер, вже покарали. Тобто, грубо кажучи, це означає, що вона не має права діяти на території України. Типу? Ну, з певними там препаратами. От я не впевнений, що з всього спектру. А, просто мені Як хто такі МОЗ, я вибач, ну при всій повазі, тобто МОЗ же не може дати, наприклад, наказу державній митній службі не розмитнювати товар. Вони не можуть дати наказ при кордоні Воно службі. може дати настанову по припиненню ліцензування цього препарату я а, я і роб автоматом... демонтслужба. Тобто це не митниця. Хоп, от від Держлікслужби все нема тобі паперця на те, що ти продовжиш діяльність по цьому імпорту цього, цього препарату конкретного. Ну, ти, mm. коли ти везеш таблетку, ти ж не можеш просто завести жменю? Ну ти везеш ну, там конечно, вагон. Да. А і в тебе має бути дозвіл mm. від Держлікслужби на те, що це так. Це таблетка нормальна, вона у нас дозволена, випробована, окей, це можна затягувати в країну. Mm. Нема цього папірця. Привет! Лишайся там у себе в Індії. Привет, або десь в Європі, або де-де-інде, де ти там її звідки тягнеш. Клас. Тому от е, і от в чому це ж просто ж кажу смішність цієї історії, що це просто утнули. Просто якісь е, чиновники, ну з такого середнього штибу. Їх же українці взагалі не знають. Ну кому ці фамілії хоч що сказали? Слово, камаріді. Так, в, на ринку ну, цьому, вони їх знають. їх знають. Але отак от українці. І це не Аваков там, не Порошенко, Це взагалі щось таке. ото... Дрібненьке здавалося. Да, десь Галибах і Зеленський Лох. От зрештою, отак от виглядає от історія. От чому і. Е, E, смішність і, на жаль, катастрофічність, тому що влада втрачає монополії на функціонал. Це вже не, ну, не може так робити. Будемо сподіватися, що Володимир Олександрович, як людина подейкують, досить така емоційна. На фразу Юрія Ніколова, на що Тлаха очень даже відреагує. Оце я дуже навіть серйозно повірю. Добре, ми, власне кажучи, зараз такі у нас асорті корупційних схем оборудок під час війни, які вже знайшли. Пан Юрій і його колеги, що ще крім цих описаних двох схем? А є ще? перемоги чи про перемоги ще рада. Ну пане Юрію, от тут вже як вам ну, якщо хочете перемоги, давайте перемоги. Ні, ні, якщо ні, хочете спра... зразу справ, справді є такі речі, які ми мусимо знати, тому що е... Е... і навіть для мене дуже важливо це не розчаруватись у владі взагалі, тому що ну Україна взагалі у війні може перемогти тільки коли збереже єдність влада зсу народ в тилу. Не може ті розчер... слова, да не можна розчаровувати ось у владі е, і не тому, що вона якась хороша. Насправді там справді ублюдків повно. Ну тобто, я ж кажу, ми повернемось до розмови з ними обов'язково після перемоги. Угу. Е, ми просто зараз все це фіксуємо, е, опублікуємо, щоб не було ніяких нікого питань стосовно того, що ми там щось потім заднім числом собі думаємо. Ні, але є речі, які справді робляться добре. Е, це в тому числі і те, що робить зараз Укренерго і ДТЕК стосовно порятунку енергосистеми України. Тобто. Да. Те, що у нас світло не просто виключається, а включається частіше, ну, скажімо так, це повністю їх заслуга. Це заслуга енергетиків, і в тому числі ЗСУ, які дуже сильно, скажімо так, допомагають вберегти енергооб'єкти від літаючих непотрібів решиських. Є ще а, прикол, знаєте, які, пане Юрію, мені розказали ППОшники, ну я не думаю, що це суперсекретна інформація. А, от Чому зараз так мало шахідді стали використовуватись, як ви думаєте? Бояться? А? Ні, ні. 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 Та хто? Перебили? Та вже їм підкидають а, нових. Ні-ні ні. А, ні, ні. А, банально, дивіться, на чому літає ця дрянь? Що в да. нього? Бензиновий двіжок? На бензинову движку, так. Да. Ну, ви улавлюєте до чого я хилю? Ні, ну, дивіться, не. Зараз у нас які температури, особливо на півночі. України. Так, ну вже мінусові так добрий, так. Да. Що відбувається Вона... з херновим бензиновим движком? Густіше е... і все? Тобто, ну, як, ну, я не буду всіх подробиць розказувати, але просто воно, якщо ви звернули увагу, вони ще на півдні їх пробують запускати. Mm -hmm. Останній раз вони да, спробували да, да. їх запустити Горячі, 5 штук і все. Було, да. А вони просто, ну, от я для вас, друзі, поясню, дивіться, от ви ж, напевно, коли влітали взимку на літачку, ви, напевно, споглядали таку процедуру, коли перед зльотом літачок поливають таку. Антифриз, і от вони теж тут пробували, расисти це робити, не робе. От тут уже, воно ну, розумієте, <рик> в тому сенсі, <рик> <рик> да, Тому що це все одно і палак виріп. От така от історія. Тому вони, звісно, будуть їх використовувати. Звичайно, ще й ППО. Вони зрозуміли, що ну, їх no, no. просто. Якщо їх використовують самих по собі, це... Найчастіше. Mm -hmm. Якщо там не зівнуть, mm -hmm. о, то ну, без варіантів. Їх просто mm -hmm. зіб'ють там, ну вже ж навчилися. Але mm -hmm. це теж дуже велике. 125 зеніток від Британії. От мені цікаво, що це таке за зенітки, до речі, ну то менше з тим. А, це така штука, яка стріляє і збиває те, що не треба, щоб воно там у нас. А викало. ну, тобто, ті пазушки, коротше. Я, я так собі просто називаю, будь-що, що збиває те, що нам не потрібно. Прекрасно. І супер. Так. Окей, все. я uh, Так, да. і от повернусь до, до перемог. Друга перемога, от я описую державні закупівлі вже більше 10 років, 12 чи 15, я вже збив з рахунку, Це там ще в нульових починається. Це вже як ходка, вже копола можна Да. от, лісувати. І от цього року вперше «Укрзалізниця» уклала контракт на моїй пам'яті з виробником. Паливо, от просто от прямо напряму з виробником. Не з якимось, так, Сергій Лєченко, а... де ви? Вийдете. Сергій Лєченко не має до цього жодного стосунку, це абсолютно не його ні заслуга, ні його допомога. В рішення... телеграм-каналі напишуть по-іншому. Ну, ну, хай пишуть да. а, Значить, «Укрзалізниця» замовила дизельне паливо цього року от у литовського заводу Орлен. Ну, так, а, а, це тому, що роз, роз... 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 наші заводи. А, да? а... І раніше теж ми не купували ж українського дизельного виробника в Україні і не було. А так, ми ж дизель не робимо. Е, дизель ми все рівно брали Білоруський, б, білоруський, білоруський рашистський, да. там якісь там от його. Е, але все рівно ми його завжди брали через прокладки. Ну тобто, от якась фірма має нам його привезти, бо самі у нас руки не з того місця, і тому хай всі не їздять. Да. Має... Ні, зрештою ж яка штука була. Е, ці фірми купували диспаливо, е, яке мало доставитись на територію України е, якимось чином. Так, це ще так за тих часів, коли ми з Білорусі тягнули. І «Укрзалізниця» його мала десь забрати. Насправді воно везлось потягом Укрзалізниці. Тобто за що отримувала кошти фірма Та? Ну за те, що пішла там, десь домовилась контракт. Гогозгоду. А далі Укрзалізниця все протягнула, сама за свій рахунок доставила, а хтось за це отримав отримавши кошти. За шиті просто в ціну палива. Красава і постійно це ж була ця ругань. типу, а чи не дорого вони купили? А з чим ми порівнювали? Да? Ну да ну з гуртовими цінами, а знаючи, що, що так ось цього разу Укрзалізниця показала ну, реально клас. Ну от я просто дуже сподіваюся, що ця історія тепер зафіксується, закарбується прямо в віках. Для розуміння, ви всі знаєте, по чим ціна дизелю зараз на стелі автозаправок. Ну, скажіть, <смір> деліть. 52 людей. гривні десь літр, 53. там, 6, 6, Ну, таке, таке. Де, десь. Да. Да. Укрзалізниця домовилась про поставки дизелю. Придбано у Литві, ну там ще на складу в Литві, по 37 гривень. Нічого собі. А, а що в лісі здохло? Ось. Вони вийшли напряму до виробника. Ні, ну звісно, литовський виробник, абсолютно розуміючи, що відбувається в країні, ну в нашій, він не викручував нам руки. Він просто запропонував те, що може, ну без всяких накруток там ефемерних. А, він а, не влаштовував там якісь дикі торги з, з бубнами, але він показав таку ціну. Україна це для вас. І це але це без знижок. Це теж не, ну, тіпо, не благодійність. Не благодійність там премія зашита, 100 доларів для, для виробника. Це абсолютно норма. Ну, це так, бізнес на да, кому. Але це щоб ви розуміли: 37 гривень у Литві. Е, і ще, звісно, його треба звідти доставити. Це, це те, щось це буде ще, коштувати. Пітьорік на ну, Е, Акциз треба буде заплатити, це те, що там гривні 4 е, на, на літр дасть, Але економіка тут безумовно плюсова. Укрзалізниця робить дуже хорошу річ, тому що вона зараз ще всім показує. Е, люди, знайте, що можна і так, і ще є такі ціни. А коли ви бачите на стелі от іншу ціну, вважайте, що ви ну там щось оплачуєте. Комфортний звод. севір. Е, на жаль, антимонопольний комітет вже скільки років дивиться на цей картель отак от. І інколи щось доводить, але постійно це не спрацює. Це пропали про да, е, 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 паливний картель е, кількох мереж. Е, е, от е, постійно щось трапляється таке, що це не призводить до. Погіршення обставин для цього картелю. але все таки з іншого боку, от що за що їм можна сказати, дякую. Як тільки їх перестали, вони ж в принципі налагодили там постачання і так далі. Тобто, зараз проблеми з паливом нема. Хоча всі НПЗ нам хлопнули і, по суті, великі нафтобази нам хлопнули чи да. там в травні місяці. Да, здається. Да. Тобто, був героїзм. Так, але коли вже е, ну, пора героїзму завершилась е, і логістика налагоджена, всі почали звертати увагу. А яка ж е, секундочку ціна цієї логістики? Тобто яка там премія, зрештою, залишилась? Зкладати, да. да, і от це якраз е, я скажімо так, трохи був занурений в епопею з поверненням акцизів. Але мені дуже цікаво, чи це як якось вплинуло на цю історію? Е, Чесно, я не знаю. Так вроді я... ж не помінялись сильні ціни. Зверня тому, що вони приймались. Рішення про повернення акциз. акцизу приймались на тому моменті, коли ціна нафти світова просто падала. І от, коли ти вводиш акциз, коли нафта падає, воно компенсується одне на одне. Mm. Тому це просто співпало, був здало вибраний момент, щоб люди просто не відчули свою Да? Або ти ж коли приходиш на заправку і платиш за паливо, ти так платив 52 гривні чи 51, а зараз 52 чи 53. Там, ну, таке. Це, ти, а зараз не... ти ще на генератор купуєш. <свистак> умови, я, я просто, друзі, нагадаю, що робота стандартного генератора це мінімум літр так. години. Так от, коли е, я своїм вухам чув, от, на засіданні робочої групи там, з уряду, народних депутатів і так далі, що е, вони говорили, що. Хлопці, ціна того самого палива в Європі і тут має між собою таку цікаву різницю в 10 гривень, яка не пояснюється ні логістикою, ні чим. 10 гривень з 50 там, гривень ну, це така пристойна річ. І тут треба розуміти, виправдано чи ні. І от питань тоді на той момент звучало дуже багато, але, на жаль, питання скінчились, коли там питання з акцизії вже якось порішалось. Ем, і я не знаю, чесно кажучи, я не знаю ну, де, е, якими речами треба можна ламати е, всю цю історію. Але все одно переможенька з Так, але Укрзалізниця вона демонструючи тепер свої ціни. Так по перше, вона дає і антимонопольному комітету більше mm -hmm. аргументів, і урядовцям більше аргументів для того, щоб впливати на компанії, які тут mm -hmm. фактично є монополістами. А ми зараз справді маємо історію з дуже сильно монополізованим ринком, оскільки всього там три компанії тримають десь ну за мою оцінку, понад 60% АЗС. От Працюючих ну, не а, тому, ну... ну скажімо так, є питання до всього цього, і тому я дуже дякую Укрзалізниці за не просто за закупку, а те, що вони ще й оприлюднили цю історію. Бо могли ж знаєте, там собі так Військовий залишити, час, ти, не, ти, можна. Ти, жіна, не можна, там, типу, самі собі щось у то і того. Все, тепер ми всі знаємо. Я сподіваюся, що там інформагенції зроблять свою роботу по розтягненню цієї позитивної сенсації. А, і українці будуть знати, що в укрзалізниці теж можуть. І там не скріплення купувати по якимось там дубовим цінам, да а mm -hmm. і, і палова по дуже пристойному. Так, чи залишилась у нас ще якась перемога, чи вже тільки зрада далі? Ну, насправді, і перемог, і зрад я можу назвати дуже багато. Ну, з таких, що прям вагомих-вагомих, якщо ти які реально показують температуру по палаті, я би так сказав. Ну, тоді б я сказав, що тоді зараз актуальніше, на жаль, зради. Ну, от Я не здивував. Про те ж Юрій Нікола. Він же ж відомий друзі, парахабот. Погугліть, до речі, такий парахабот. Люди Татарова в СБУ. Ну от е, це ж, от е, знаєте, це для мене дуже таке демонстративна річ, е, що людина збирається робити. Для цього треба просто подивитись його в бекграунд, так? Е, звісно, що люди інколи можуть змінюватись. Ну можливо, не радикально, але актуалізується якась там світла сторона над темною. Ну, в кожному mm -hmm. ж нас є і те, і те, якщо ти там не маньяк, кончений чи соціопат, і от... тільки я, друзі, от просто в мені немає темних сторін, тільки світлі. Скажіть, брешу. Ну але ти точно розумієш, що якщо людина вже займалась чимось непристойним, вона вже до цього схильна, і це може актуалізуватись в будь-який момент, так тому, от коли у нас була зміна в ЗБУ цього літа. На пана Малюка, да. а, перші там рішення оці кадрової е, е, ротації, там були такі дуже надихаючими. Хоча люди, на жаль, не йшли далі заголовків, та? і от вони зупинялись на заголовку, що там нові призначення в, е, в управліннях СБУ. Але там, коли відкриваєш, то було написано, що е, там. Це ротація. К -к -к -да. Керівника Тернопільської призначено на Київську керівника Ура. київської на Запорізьку. Ну щось таке я маю на увазі. Я не буду там зараз точно. Назив... Це просто там, на 70% це були ротації. Тобто, просто перестановлюємо. Потім були дуже такі е, класні заяви про те, що е, СБУ контррозвідка, затримала зрадників, обшуки у якихось попів. Ну там це до речі, прям вообще бальзам на мою душу. Причому не тільки там зараз винесло на підозру нарешті цьому іанафану. Там mm. ще кільком. Yeah. Ну я прям, кеша, луку yeah. чекаю. Це мій от, е, і оце робили, е, умовно кажучи, бойові СБУшники. Не ну, прям вообще, це, спасибо, Це, це, спасибо, от, спасибо, то, це те, теж, от е, називається справжня контрозвідка. Так. А от для наших слухачів, можливо, ну це буде новиною. Ну це мало такий відомий факт. В СБУ насправді є дві контрозвідки. Одна контрозвідка, контрозвідка, контрозвідка ну, яку да. ми звикла це та, яка шпигунів там і зрадників той його. а є. Економічна контрозвідка, от вона прямо відділка. так називалась. От економічна контрозвідка, можливо, це люди пам'ятають ж це. Раніше воно уособлювалось панам сімочко. Тим самим чекістам, у якого там оце російські паспорта у родини, там бізнеси туди-сюди, корупція, шмарупція, обкладені податками медичні, фармацевтичні і інші ринки. Тобто, ну деякі бізнесмени навіть публічно просто заявляли, що ось ці посланці пана Симочка приходили до нас за відкатом. От вимагали там сотні тисяч так далі за продовження роботи. Так, от зараз відбулася уже на цій посаді певна ротація. І от аналогічну посаду, вона просто зараз інакше називається головне управління стратегічної і критичної інфраструктури. Ну, таке наворотили дуже красивою назвою, але фактично займається тим самим. Так от, її очолює СБУшник, який при сеймочках працював у іншому відділі. Він працював в it департаменті, той самий, який влаштовував нальоти на сервери, на IT-кампанії, навіть в юконтрол приходили. Ну от і. Цей айтішник, от він, а він з 2016 року. От, не вражайте айтішники. Побачити айтішник в лапках, айтішний СБУшник. Ну, Він, скажімо, так, я так розумію, він скоріше не по прослуховуванню, а він по хакерам. Ну, по цьому напрямку. Упевнили, упевнили пандемію. Так от він тоді почав дуже шикарно багатіти. Він просто, от але не він сам, а дружина. Ну, як завжди, така красива пані. У нього, от о, типу, але гроші мільйони от, реально покотились рікою. Дійшло до того, що вона е, почала будувати триповерховий манікюрний салон в Києві. Я думаю, знаєте, в чому справа? Вона сходила на мотиваційні курси Арістовича і просто в неї розкрилась чакра на глазі. і все, і пішло. У неї дуже круто розкрилась чакра, тому що будівництво цього салону не припинилось навіть під час вторгнення. Ну, ви пам'ятаєте, під час торгнення тут все по Да. Нічого, нормально, будується. Ну, от, а, звідкись був той приток, скажімо так, сил, енергії, фінансування. Для мотивації, для мотивації. Мотивації. Да. Пане а, вірити да. в краще. І от зараз, а, ну, я не буду перераховувати зараз ті Мерседеси, там, Гелендвагени, там, таю, все, то, на чому там. Це в сім'ю. Да. Не буду того перераховувати, це не важливо. Ви можете почитати у нас на сайт і подивитися обов'язково. Відео в Ютубі Бігусів. Це е, бігуси Бігусів розколупали цю шикарну історію. Mm -hmm. е, зняли 40 хвилин відео про все це з, от, з картинками, з усім з цією кралею. От чому коли питали мене на старті, чи то будуть сільські? Звісно, будуть, конечно. Нарешті, друзі, іде <сум> даремно юрі почули. Е, да. е. е, так, от е, і от і тут у мене, от знаєте, ця історія почала лінкуватись от дуже по-іншому. Бо цей СБУшник, отак, от виявилося, оця його дружина, вона виявилася бізнес-партнеркою. У них була спільна фірма. Ще з одним СБУшником, якого прізвище Кріцин, який зараз очолює внутрішню безпеку в Укрзалізниці. залізниці mm. Тобто, щоб як це зрада все одно в Укрзалізниці є, не тільки одна ну, параблана. Скажімо так, я кажу: є потенції, всякі різні. Більше того, у цього СБУшника його прізвище Шило, ну, от, яку. Так от, в одній з фірм. Кум свою частку, ну кум, який не зрозуміло, як ту частку ще й отримав. Там може тільки пропустити, як кум СБУшника отримав частку там в цікавій фірмі, переписав свою частку на пана Ляшенка, який зараз є членом правління Укрзалізниці, так водій цього СБУшника, працевлаштований в Укрзалізниці. Ну тобто, скажімо так, лінків у цій історії набагато більше. Я розумію, що те, що журналісти за допомоги там ледь жеврюючих реєстрів там, чи джерел можуть зараз ще розкрити, вже дає розуміння, що ну, скажімо так, потенційно, історія після перемоги буде значно більше. Ну от історія зрад. Ну я абсолютно впевнений. Я вже впевнився на тому. Людина буквально за кілька місяців показує, куди вона буде іти. Ну до корупції чи ні? У мене було багато. Друзів, товаришів, знайомих о, в кількох парламентах поспіль. Ну угу. багато людей знають мене, я знаю багатьох. Е, от і я от бачив, хто от скурлюється і з якою швидкістю. І я от за ці кілька е, парламентів поспіль, от так е, споглядаючи за змінами, вже точно ну, я вже навіть фактично арифметично можу сказати. Через два місяці ти все розумієш, або він сідає на конверт. Або він працює і так, як може, так як вміє, як вважає собі за потрібно. Угу. А, і оце як вважає собі за потрібно, це означає, що він без конверту, і він працює а, ідейно а, з переконаннями і з візією з якоюсь. І, а конверт. Який відсоток а, Тихи, тих тихий Ну, скажімо так, перевага, на жаль, на боці сил зла, тому що люди схильні проявляти слабкості. Але точно знаю, що не всі скурлюються. Далеко не всі. І це справді добре, тому що потім, коли ту Скажімо так, коли люди будуть повертатись після перемоги до ну скажімо так грунтовних розмов з владою, ну mm -hmm. ці люди будуть потрібні. Добре, ну і тоді я таке напевно узагальнююче питання задам. В останній час дуже різко активізувалися НАБУ, САП, Ну, це, очевидно, є навіть, нарешті керівник САП, який може просто банально підписувати підозри. Багато, ну, ну правда, пішло пожвавлення. Мене це дуже радує. Я думаю, всі, хто хоч трошки розуміє, що не можна під криками, що у нас війна, щоб продовжувалося, дуже багато моментів. які... Ну, коротше, це очевидні речі. От загалом, ва ваша оцінка, тобто, що відбувається з корупцією? Наскільки вона системна? Наскільки з нею дійсно зараз почали боротися антикорупційні органи, які перспективи? Тобто така загальна оцінка, тому що mm -hmm. це от таке асорті, Вам пан Юрій mm -hmm. просто показав різні справки. Mm -hmm. Мені здається, дуже промовисті історії. А тепер от загальний висновк. Ну, на жаль, як місто засинає, прокидається мафія, так mm -hmm. у нас от це відбулось під час вторгнення. От коли от тільки війська пішли, я точно розумів, що корупція посипалась. Зникли потоки, на яких крумпанти сиділи. Ну, нема з чого прикурювати. Ну, то mm -hmm. він затихає. Я сподівався, що ну, І страшно та навіть не те що страшно, ти просто не можеш з чого прикурити. Mm -hmm. Там залишались, звісно, уроди там, митники, якісь там чи губернатори, які подонки, там, на гуманітарки, ну просто кліптомани, да? От вони нічого з цим не може зробити, крім як Юрити, тобто такі ну падонки справу з запорізького губернатора? це там в Отас. Той кейс це виключно там дріб один з проявів. Ну mm -hmm. історії про губернаторів я чув багато. Я особисто навіть в Суми намагався передавати щось, і мені розповідали, що було з посилкою на митному пості в сумах, умовно кажучи. Тому, скажімо так, там питання ну, набагато до більшого кола осіб. Але це були, знаєте, це не те не питання, що ти там державний контракт товщиною 5 мільярдів, і ти з нього 20% маєш. Це такий разовий хапок, якийсь і так далі. От, Я сподівався, що пройде кілька місяців, і, ну, скажімо так, корумпанти забудуть о, о, ті дурні рефлекси. Ну, на жаль, інстинкти вони. О, більш uh, як, uh, Ну, це, це ж просто як інстинктивно ти дихаєш, да? От інстинктивно ти береш, інстинктивно ти там на когось обкладаєш uh, відкатами, хабарями. На жаль, uh, ця історія повертається. Uh, ну, скажімо так, uh, ми бачимо по багатьом позиціям uh, закупівельним. Ну так, скажімо так, назвемо це так. Не дуже зрозуміле завищення ціни у порівнянні там з довоєнним часом, от яке не пояснюється ні, ні курсом долара, там ні там дефіцитом якихось можливостей по логістиці. Ну, ну абсолютно не речі, а а коефіцієнт є. Така дельточка, там 10-20%, воно так бах, береться і намальовується. Тому це просто по багатьом позиціям. Я навіть не буду виокремлювати зараз факти. Це просто, на жаль, це масово знову стає явищем. Тобто я розумію, що перший переляк пройшов. І починається оце знову і знову знову. Ну то, то саме до чого звикли, як воно це повинні. централізована система чи ні? От найважливіше питання, скажімо так, я спілкуюся з різними правоохоронцями, які на жаль сигналізують про те, що по певним товарним групам, скажімо так, як ми то, наприклад, крупне медичне устаткування, так це централізована позиція. Тобто закупів закупівлі можуть проводитись окремі лікарні. Ну, от, о, для там, Тернопільської області одна лікарня купує, там, для іншої області там, місцевий облздрав там, або швидкі допомоги там, в Києві ж, о, власна якась історія. Але, на жаль, о, ринок медичного устаткування монополізований вже на старті. У ну, якого б ти товки не купував, о, вона все рівно о, підконтрольна о, там, одній з вежбанковій. Uh -huh. а, і от о, наскільки я розумію різні сигнали від правоохоронців, у них вже є повне розуміння, що певні ніші, от о, які дуже коштовні, воно здається, що там оце область купила там, за 76 мільйонів, а ця там за 80, а там за 150. але насправді на коло набігає на мільярди. От, о, а з мільярдів там 30% це дуже пристойна історія, яка не може відбуватись нецентралізовано. Щоб там не розповідали там спів, співаки. наскільки як вам здається, ну давайте так абсолютно очевидно, що Україна живе по суті вже за рахунок західних грошей. У да. нас 60% бюджету покривається західними грошима, mm -hmm. не менше. Відповідно, абсолютно очевидно, що з одного боку, ясно, дуже неприємно чути таких людей, як Марджорі Тейлор Грін, там які кричать про те, що там, мовляв, там ні копійки в Україні там це угу. все понятно, ясно. Ну але абсолютно очевидно, що таких питань буде більше. Тобто, ну якщо ви живете за наш рахунок, ребятки, то будьте, будь, будь ласка, добре, покажіть на що ви витрачаєте наші бабки. Безумовно, да. е, наскільки ця система може вплинути на от те, про що ми зараз говоримо? Захід це все бачить чи не бачить? От ваша точка зору. За моїми даними, захід отримує дані е, з України про це, але скажімо так, на дуже непублічному рівні, тому що е, Захід теж розуміє, що якщо зараз розкачувати ту зраду, ну умовно кажучи, ну, да, все кілька падонків е, в Україні. Плюс кілька мудаків у, на самому заході, ну там. Понесе, е і воно це зрезонує так, що західний виборець каже: все, яка Україна, ви здуріли захищати цих е там, якісь там, обізян, які там щось там бананову республіку. Навіщо? Це не, не того. І тому у нас ну, дуже важке завдання одночасно. Одночасно да. Да, і е, боротись з цією корупцією, так але і так боротись, щоб західний виборець розумів, що це боротьба ефективна, і отут, от як це скомбінувати? Ну от я постійно апелюю до офісу президента. Схаменіться? Ну тобто, дивіться, що ви робите. Якщо от ви... вони розуміють, я от зараз навіть без прізвищ, тому що тут справа навіть не в прізвищах, ясна справа, що все одно. Головна людина це Володимир Зеленський. Це очевидно. Вони це розуміють. От є це розуміння я не знаю. Чи ні? От отут от треба тримати свічку в голові Володимира Олександровича. Я скажу, і от коли я бачу такий кейс, як Серезніченко, ну, от з цим Дніпропетровським губернатором, який злив на свою жінку півтора мільярди в розпал війни на мирний асфальт, і коли Зеленський з ним ручкається, ну і привозить його в Херсон. А в Херсоні, до речі, губернатором вже ж там, теж пов'язана з Різніченка людина. Це той, який після Резніченка концерн радіочастот очолював у 2015 році, який саме тоді був схематоз приносення мобільних номерів. Це вже зараз люди не пам'ятають, але тоді от, держава раді того, щоб дозволити, щоб мобільні перен... номери переносити з МТС в Київстар, не змінюючи цифероку у номері, злила 70 мільйонів на одну дуже цікаву фірму. Ой, але менше з тим, тобто повернімось назад. Тобто від часів Порошенка до часів Зеленського. Бо зараз ми працюємо з президентом Зеленським і з офісом президента Зеленського. Нам треба з ним знаходити ту спільну мову, так. яка на англійській мові перекладається так: Україна це гуд. Так, от щоб до цього перейти, ми треба розуміти, що з владою можемо працювати, що влада чує, але чує? на жаль. От я ж кажу: фотографія е Зеленського е з Резніченко через два тижні, після всього того... Ну але сказав. вони вам скажуть: дивіться, ну є якісь е кримінальні справи, є рішення суду. В чому взагалі до нас про питання? Вони інколи вишибають з посад взагалі без жодних Пане, кримінальних Ну, це справ. буде аргумент, і що ми не скажемо? Вони скажуть: ну це, блін, ваші там домисли. Ну, е якщо це мої домисли, тоді в мене єдина от, можливість. Люди, ви все чуєте, ви арбітри. Ну, зрештою, е люди, це наша країна. От є держава, в якій е, працюють чиновники певні, які займають якісь певні посади, і є країна, куди ми біжимо? Ну от українці, да от е, це те питання, яке постійно я ставлю до того. Ну от хлопці в окопах. Вони ж теж все це чують і бачать. За яку країну ми всі воюємо? А, чуваки на Банковій, ви ну ви розумієте, ви свого розуму? Ви що хочете, щоб це п е, припинилось? Ну захід може довгий час витісняти то все з, е, з медії навіть зі своїх. Я сам часто даю інтерв'ю з західним медіа, де оцю е, показують дуальність дилему і та і, і зради, і перемоги все, все це існує. Я теж постійно е, розумію, я розумі, які да. акценти, кому треба диктувати, да. да але я, я точно так же розумію, що але якщо все буде коли буде перемога, і ми повернемось до життя до відбудови, коли вже будемо мати і з іншими грошами, ну, ну і там з... інша історія буде звичайно. Да. О, я дуже хочу розуміти, яка буде історія, тому що те, що я зараз бачу, що влада намагається всіми силами. Залишити на всіх ключових посадах рівно тих великих будівельників і тих право... сліпих правоохоронців, які їх покривали. На, на ті часи, коли е, польється новий золотий дощ над Україною. -да. Хочеться пожартувати золотий? Не буду. Ладно, в туху мит моя кандісонка ріцелади, не буду продовжувати цю пошлу шутку. Ну, власне, ви все самі почули, друзі. Що ж, для мене це теж головне питання, якщо чесно, і я би дуже хотів вірити, що все-таки не дивлячись ні на які моменти, і все решта, всі, абсолютно всі люди в країні, особливо ті, які зараз перебувають при владі, дуже чітко би розуміли цю фразу, що ми всі в одному човні зараз. Ми всі в одному човні. І повірте, посадок, в яких нас всіх закопають, якщо що, вистачить на всіх. І це, я сподіваюся, всі розуміють: домовитись? Домовитись. З Росією, з Китаєм не вийде, друзі. Не вийде. Це вже екзистенційна війна, і це б дуже не кепсько було всім розуміти. Юрій Ніколов, головний редактор. Наші гроші, дуже дякую, що знайшли час. Побачимось, почуємось.